Депутати починають із прийняття бюджету за перше півріччя 2015. Із зала лунають вигуки. Обранці та громадськість просять надати слово. Та на це ніхто не звертає уваги. Виконання міського бюджету за перше півріччя 2015 року. Прошу депутатів проголосувати. За 85 рішення прийнято. Бюджет прийнято з усіма змінами та правками. Далі приймають низку соціальних програм. Зокрема, ветеран, родина героя, турбота. Проекти стосуються підтримки різних прошарків населення. За це голосують одностайно. А от питання надання земельних ділянок воїнам АТО викликає неабиякі суперечки. Ви питаєтесь винести на сесію відведення земельних участків для самих сьогодні важливих слоїв, це ребят, які знаходяться в АТО, на тих земельних участках, де вже є кадастры. Вы куда хотите ребят толкнуть, чтобы они судиться стали с другими гражданами? Ви понимаете, що ми сьогодні на пустому місці провоцируємо конфлікт в Дніпропетровській? Депутати пропонують скасувати рішення 2010 року про видачу кадастрів, аби запобігти суперечкам з правовласності. І після жвавого обговорення голосують про скасування рішень, які, за словами доповідачів, вже й так втратили чинність. І тільки потім приймають рішення про виділення землі. Депутати групи «Відродження» також звертають увагу на відсутність у прийнятому бюджеті пункту, який передбачає виділення 10 мільйонів гривень на поточний ремонт у сфері ЖКГ. Та 35 на прилади обліку тепла, які були заздалегідь заплановані. Цю суму розпланували на інші потреби. Та депутати зауважують, зараз не час нехтувати питаннями ЖКГ. Ця програма була ініційована навіть ще в марті місяці. Ми добивалися того, щоб ці гроші були включені в бюджет. Це порядка 7 тисяч щитів тепла, а в місті знаходиться 10 тисяч домів. І я прошу депутатів бути відповідальними. И вернуться к рассмотрению этого вопроса. Мы выступаем с инициативой провести дополнительно еще одну сессию и выделить деньги. Все-таки, наверное, все-таки сизварено или посмотреть где, но все-таки выделить на счетчики, на крыши и межпанельные швы. Рішення про додаткову сесію прийнято. Пролунали зауваження із приводу антимонопольного комітету. За словами Ігоря Турчина, він систематично блокує проведення тендерних торгів у Дніпропетровську. Через це не виділяються кошти на ремонт доріг та придомових територій, освітлення вулиць, встановлення дитячих майданчиків та інші заходи благоустрою міста. Фіктивна фірма відсилає скаргу, а далі за схемою. За день до торгов приходит решение коллегии антимонопольного комитета города Киева. Я подчеркиваю, коллегии антимонопольного комитета. Просто-напросто подается заявка, там запятая стоит не так, там точка, и все останавливается. 14 торгов просто приостановлены. Каждое такое обращение стоит 20 тысяч. Значит, фирма платит сотні тисяч гривень для того, щоб город не работал. Ігор Турчин звертається до громадськості та направляє від депутатської групи «Відродження» запит до прокуратури з цього приводу. Та зазначає, виходом може стати розглядання скарг подібних фірм без зупинення тендерних торгів. Алевтина Варала, Максим Бедриченко, новини 9 каналу.